Батькам дітей, що отруїлися в таборі Орлятко на Донеччині, з обласного бюджету компенсують вартість путівок. Нагадаю, з нудотою та високою температурою до лікарень Лиману, Краматорська та Слов'янську продовжують привозити хлопців та дівчат віком від 9 до 16 років. Станом на 18 годину вівторка шпиталізували понад 60 дітей, 14 з них до Слов'янського інфекційного відділення. У таборі працюють слідчі прокуратури та інфекціоністи. Подробиці розповість Наталя Нагорна. На сходинах Слов'янської лікарні Данило. Хлопця по обіді вівторка із табору відпочинку «Орльонок» сюди привезла мати. Його стан задовільний, каже жінка. Сину дали ліки та відпустили додому. Ребенку стало плохо вчора ввечері. Після ужина ми їли макарони в печені куріне, а потім зажили сосиски на кострі. Дітям стало плохо вже після 9, боліла голова, боліла живот, не піднялася. Вот так повезло. Сьогодні приїхали забирати, було, конечно, до Слов'янського інфекційного відділення шпиталізували 11 дітей, ще трьох відпустили додому. Состояние дітей зараз ближе к удовлетворительному. Дітям оказывается помощь. Детская больница имеет все необходимые резервы и ресурсы для обеспечения, организации, оказания помощи в полном объеме. Олена Джим опитує Єгора, якого сюди привезли непритомного на кареті швидкої. Хлопець перераховує, хто та що їв. Першими пригадує сосиски. Мы пришли, расстелили пледы и начали жарить на каких-то палках скользкие. Ну, тогда ее почистили, какая-то слизь была вот такая, как сопли какие-то. Может, еще первый, второй отряд отравились от чебуреков на вокзале, там беляши вот эти все такое. Или еще от печенки тушеные на ужине. Но родители в известность не поставили. То есть позвонил мне ребенок, сказал, что ему плохо, он отравился, он заболел. Я говорю, почему не звонят вожатые? Он говорит, не знаю. Вожатые сказали, мы еще пока сами ничего не знаем, что происходит. И так вот до сей минуты так мне никто не перезвонил. Остается неизвестно, сколько, уточняю, потому что родители подъезжают, забирают постоянно. Це і є той табір у селищі Сосновому Лиманського району, де масово отруїлися діти. На ранок вівторка тут відпочивало 134 дитини. Упродовж дня до лікарень Лимана, Слов'янська та Краматорська шпиталізували 59 дітей. На місці події працюють слідчі, прокуратури та інфекціоністи. По даному факту відкрито уголовне производство по статті 325 Уголовного кодексу України. Зараз на місці працює слідчена група, ізимаються документи, образці продуктів, проводиться осмотр приміщення, де відбувалося питання дітей. Ответственность предусматривает до 3 лет лишения ограничения свободы. Предварительный диагноз у нас стоит острый гастроэнтероколит. Подозрение идет даже на сальмонеллезную инфекцию, учитывая характер стула, инфекционного токсикоза, рвоты, диарейного синдрома выраженного и общего состояния детей. У большинства состояние детей состояние средней тяжести, а у ряда пациентов ближе даже к тяжелому. Директорка дитячого закладу припускає розповсюдження ротовірусної інфекції. Ну, нам как бы как приехала Лиман. Санстанція сказала, що це може бути ротовірусна інфекція. Не відхиляє директорка і можливості отруєння сосисками. Да, був вихід за територію у них, був у них, спускалися вони на возле Кострової, був у них, ну, сосиски, все у нас, которое закуплено, було і є, качество, которое по тендеру. У мене сестра в этом лагере. Утром вона позвонила, сказала, їй плохо. Сьогодні ми приїхали буквально, ну, так всем час назад, плохо. Температура у неї 40. Ей температуру не мерили до этого. Дети, которых началось это все сразу с утра, были отправлены утром. Значит, она не подошла, не обратилась. Но массово здесь уже была областная санэпидемстанция в 9 часов. На момент, коли дітям стало зле, ті відпочивали в таборі третій день. Батькам обіцяли компенсувати затрати на путівки. Робота дитячого закладу поки призупинена до вияснення всіх обставин, а ці діти поїдуть домой. Але ми потім розглядаємо після обстеження дітей, щоб компенсувати їм відпочинок і направити їх в інший дитячий заклад. Результати перевірки стануть відомі за 3-4 дні. Наталя Нагорна, Артем Степанов, Олександр Батарчук. Події.